Понеділок, 8 лютого, в ефірі телеканалу «Україна-24» настав час Голубанова. Про що піде мова сьогодні? Президент Зеленський поспілкувався з керівником компанії Pfizer. Той пообіцяв зробити все можливе, щоб Україна якнайшвидше отримала перші партії вакцини. Масова вакцинація розпочнеться вже за тиждень. Про це оголосив Максим Степанов. У Києві стартував присвячений медицині всеукраїнський форум «Україна-30». Учасники розповіли, кому щеплення може зробити обов'язковим та коли можна буде придбати вакцину за гроші. Мінімальна зарплата в Україні в середньому в 10 разів менша за таку ж в країнах ЄС. Скільки чекати достойної оплати праці та коли українці зароблятимуть по-європейськи? Обговоримо сьогодні. Мільярди на антикорупцію, на антикорупціонерів і роботу суспільного мовника. На що влада витрачає наші з вами кошти та як зменшити витрати і збільшити доходи України? Не пропустіть. Ці та інші питання з'ясуємо в другій частині програми. Моє ім'я Василь Голованов. Ми розпочинаємо. Я запрошую до нашої студії лідера радикальної партії Олега Ляшка. Олег Валерійович, вітаю вас. Вітаю. Прошу. Ви сьогодні англійський сер. Да, із Прилуцького дитдома. Традиційне, Олег Валерійович, перше запитання. Чим зайняті ваші думки останнім часом? Про що думає Олег Ляшко? Їхав до вас в ефір і дякував комунальникам. Дороги хоч і не дуже чищені. Але красиві. Бо коли стільки снігу йде, ніякі комунальники не встигнуть їх почистити. Але ви уявляєте, скільки ці люди зараз роблять роботи? Особливо, коли ті жіночки, чоловіки з лопатами сніг розчищають у під'їздах, у дворах, на вулицях. Тому велика подяка комунальникам. І двірникам, і всім-всім тим людям, які зараз намагаються зробити для нас комфортне пересування за копійчані зарплати. Це дуже-дуже люди, які заслуговують на велику повагу і тільки слова вдячності. Абсолютно з вами погоджуюсь. Тож дякуємо вам, дорогі наші, сил вам і наснаги. Зробіть наше життя трішечки легше. Ми розуміємо, що і вам нелегко, але давайте, щоб в Києві, інших містах і містечках стало легше добиратися комусь в школу, комусь на роботу. Олег Валерійович, ви знаєте, чому наші ефіри з вами добре дивляться і полюбляє глядач? Не тільки тому, що вони цікаві, а й тому, що ви стараєтесь допомогти глядачам, які звертаються за допомогою. Ми розуміємо, що всім допомогти неможливо. Проблем забагато. Але там, де є якісь осередки районні, регіональні, обласні, Олег Валерійович там надає інформацію в регіони, і там вже реагують і за можливості допомагають. Тож, це не означає, що зараз 100 тисяч повідомлень має прийти по допомогу, але тим не менше, ну, такі кричущі я безумовно буду зачитувати. Тим більше, що у вас є можливість не тільки написати нам, як традиційно я отримував ваші повідомлення в Вайбері або в Телеграмі. Тепер ви можете ще й зателефонувати. Кол-центр працює, наші дівчата приймають ваші дзвінки. Ви можете зателефонувати за номером, який бачите на екрані, висловитися. Я вас прошу дуже лаконічно, тому що дівчата теж, чим швидше вони приймуть ваші повідомлення, тим швидше вони приймуть наступне і наступне. Тому лаконічніше. Дякую. Ми готові розпочинати. Вже декілька повідомлень. Олег Валерійович, я думаю, для вас не буде секретом, що перші два, навіть вже три повідомлення, які стосуються закритих телеканалів і вашої реакції, і дорікають вам, що ви ходили на канали, а потім зробили заяву, аплодую Зеленському, а ще за годину до цього були в ефірі Зіку. Проясніть, будь ласка, вашу позицію, тому що глядачі цікавляться. Я вперше за два роки справді щиро аплодую президенту Зеленському за це рішення. Це правильне рішення. І сьогоднішня розмова Медведчука із колишнім прем'єр-міністром Росії, головою партії «Єдина Росія» Дмитром Медведєвим, де ці два медведя обговорюють між собою про свободу слова в Україні, хай Росія продемонструє приклад і покаже свободу слова в Росії. Ми бачимо їхню свободу слова, коли тисячі людей затримують на мітингах, де десятки мільйонів україномовних людей живе в Росії і немає жодної ні української школи, ні українського каналу, ні української газети. Була українська бібліотека у Москві, куди я мав щастя і нагоду разом із покійним, на жаль, Тарасом Дудком, племінником Довженка, який помер нещодавно. Ми відвідували цю бібліотеку. Так нещасну директорку бібліотеки посадили за українську літературу.
Тому коли нам розказують про свободу слова у контексті закриття цих трьох каналів, там немає ніякої свободи слова. Гібридна війна Росії проти України – це не тільки танки на Донбасі чи перетворений фактично у військову базу Крим. Це в тому числі і інформаційна війна проти України. І всі ці три канали кума Путіна, цих кремлівських чортів, фінансувалися за терористичні гроші. Тому то, що Зеленський її закрив, правильно зробив. А наша фракція радикальної партії, що мені найбільше сподобало, що в указі президента Зеленського, яким введено в рішення в дію РНБО, там в преамбулі посилання на рішення парламенту від 4 жовтня 2018 року. 229 голосів тоді парламент проголосував за те, щоб звернутися до тодішнього президента Порошенка про введення санкцій. Із цих 229 голосів, 17 голосів – це були від фракції Радикальної партії. До речі, БПП, тодішня президентська партія, із 156 депутатів проголосувало тільки 90. Порошенко не ввів ці санкції, хоча особисто мені обіцяв. Перед голосуванням я з ним зустрічався, і він мене переконував, що єдине, що йому заважає ввести санкції проти Медведчука і його каналів – це відсутність рішення парламенту. Вони робили, по-перше, все, щоб цього рішення не було, не виносили на порядок денний. А коли його винесли на порядок денний, завдяки зусиллям фракції Народного фронту, Радикальної партії, то БПП не голосувало в більшості за це рішення. А коли все-таки на їхнє велике здивування парламент проголосував, Порошенко тепер вигадує, виправдовується, розказує, що він не ввів санкції, бо на носі були вибори. Дивіться, а які вибори йому заважали у листопаді внести до парламенту законопроект про введення військового стану в Україні, який взагалі скасовували президентські вибори? Так, ну, от, на місяць, тоді ми пам'ятаємо, ввів на місяць, але вибори переносились би на кілька місяців. Да. Ну, він хотів більше, ніж на місяць, він хотів на декілька місяців, але парламент був проти тоді. Тому сьогодні, коли Порошенко працює адвокатом у кремлівських чортів і дає їм свої медіаплощадки на Прямому, на П'ятому, де Медведчук виступає і розказує, що проти громадян України не можна вводити санкції, так президент Порошенко, будучи президентом, проти 2 тисяч громадян України ввів санкції. А сьогодні Порошенко розказує, що проти Медведчука не можна вводити санкції, бо він громадянин України. Так ти приділися, де тоді, коли ти був президентом, вводив санкції, чи зараз? Угу. Я вам скажу так, це правильне рішення. А щодо того, що я туди ходив, а куди мені ходить, крім вас? Повністю монополізований інформпростір. Три інформаційні канали належать одній людині. Перед виборами, до речі, кожен раз вони мене викидали з ефіру. А зараз я розумію, чого вони місяць назад мене пустили в ефір. Для того, щоб потім, можливо, розраховували на мою підтримку. Коли мені розказують, що я до них ходив, тепер я їх критикую, я предатель. А кого я предав, скажіть мені? Я що, перед кимось брав зобов'язання? Я що, може, перед Медведчуком давав йому слово, що я буду його захищати? Ні. Я нікому нічого не обіцяв. Всі, кому я обіцяю, знають, що я слово тримаю. Медведю, кремлівському чорту, я нічого не обіцяв. Я можу пообіцяти тільки одне. Коли Ляшко буде президентом, кремлівських чортів ні в парламенті, ні в владі ніде не буде. Оце я можу обіцяти точно. Дякую, Олег. Ніяких договорняків, ніяких зобов'язань перед ними, на відміну від інших політиків, не брав і брати не буду. Угу. Дякую. Я вступати в полеміку не буду, тому що в мене є багато зауважень, заперечень, але я не хочу робити це темою всієї нашої програми. Я хочу, щоб ви написали нам, що ви думаєте. Я головне скажу, що я категорично проти, щоб хтось виписував зараз в соціальних мережах чи будь-де списки працівників каналів, журналістів і редакторів, операторів або дизайнерів, які потім вивішують з адресою, з номером телефону. Для чого це робиться? Для того, щоб додому до них хтось прийшов? Ви хочете залякати людей? Це не людяно. Це
неправильно, і це заборонено законом. Василю, я з вами згоден. Я категорично так само проти полювання на відьом. Більше того, я хочу сказати, що там багато дуже достойних людей працювало. І чесно, чесно наголошую, виконували свою роботу навіть у тих умовах. Я не буду називати прізвища цих журналістів, щоб їх раптом там не звинувачували у чомусь, да? І тому ці люди, вони просто знайдуть, професійна, чесна людина завжди знайде собі роботу. Але брати, Україна в стані війни проти Росії, вона повинна оборонятися, вона повинна себе захищати. І треба рухатися далі. СБУ, МВД, всі оці керівники, які розказували про матеріали, ці матеріали повинні бути легалізовані в межах тих, які можливо. Тому що там є секретна інформація, щоб не спалити агентуру, не спалити свої дані, джерела інформації. Тобто слідчий, відповідно до кримінально-процесуального кодексу і прокурор, який наглядає за слідством, повинні дати дозвіл у межах, які можливо, розсекретити інформацію, надати на публічний розгляд. Повинні бути далі посадки, пред'явлення звинувачень, кримінальні справи, судові процеси. Усе це повинно бути публічно, щоб люди переконалися у тому, що це рішення прийнято правильно. Я впевнений, що пройде місяць-два, забудемо про все це як пропагандний сон, але це важливо, що це було зроблено. Тому що країна, яка не обороняється, країна, яка не здатна себе захистити, вона ніколи не переможе. Інформаційна зброя – це не менш, а можливо навіть більш потужніша зброя, ніж гради чи танки. Ця інформаційна зброя запудрила, фактично зробила замість мозгів випалену землю для багатьох людей в Криму і на Донбасі. І ці люди як зомбі пішли то на референдуми, то взяли зброю, то російські паспорти. Чому? Тому що вони наслухалися цієї дурні з російських телевізорів. Росія, коли прийшла в Крим, що перше зробила, коли захопили Крим? Вони відключили всі українські канали. Де свобода слова? Чому в Криму відключені всі українські канали? Угу. Тобто нам вони розказують, що ми їхніх ватників повинні тут крутити за їхні грязні. У нас російські гроші. Телеканали заборонені, Олег Валерійович. Ті, що закрив президент Зеленський, то ті самі російські канали. Ті ж яйця тільки в профіль. Це юридичні дивіться, особи зареєстровані в Україні. Василю, тобто є українські компанії. Якщо є Василю, звинувачення, у мене законний спосіб. Василю, у мене є до вас пропозиція. Давайте. В Україні є Академія СБУ. В Україні є спецшколи для розвідки. Зустріньтеся із людьми, які там викладають. І хай вони вам розкажуть, що таке легалізація агентури. Коли створюється, закидається агентура, коли створюється підприємство, коли створюються фірми, коли, згадайте Ріхард Зорге, радянський агент в Японії, від кого працював? Під журналістським посвідченням німецької газети. Згадайте масу інших історій. Он учора відзначали день народження, здається, 92 чи 93 роки В'ячеслава Тихонова, який зіграв 17 мгновені весни. Угу. До того, як стати штандартенфюрером СС, він працював взагалі, коли ви прочитаєте всі книги Семенова, а я їх прочитав усі. Бо 17 мгновені весни – це тільки одна книга. А взагалі історія Ісаєва, Максима Ісаєва, починається з 20-х років, з громадянської війни, де він журналістом в Китаї, в Харбіні, потім в Японії, а потім після Другої світової війни в Іспанії. Так от, журналістика – це найпривабливіше прикриття для іноземної агентури. Тому коли ви розказуєте, що вони не російські, тому що вони зареєстровані в Україні, Україна насправді занадто солодка для іноземних розвідок, і не тільки для російської. І це величезна проблема України. Тому що коли генерали СБУ між собою стріляються за контрабанду, за водку, за труси, за бюстгальтери і за все інше, замість того, щоб боротися з диверсійною роботою, то поки генерали СБУ між собою стріляються, у нас російська агентура вбиває на Бесарабці, підриває їх ворожих людей до них. Угу. Тому не розказуйте мені про те, що вони українські журналісти.
Українські журналісти – це ви, українські журналісти. У нас з вами різні точки зору, да? Ну, я точно знаю, що ви від росіян бабки не получаєте і на них не працюєте. А коли це від кума Путіна, важко знайти в кума Путіна українські інтереси. Там інтерес може бути тільки один – свій, чортячий, кремлівський. Давайте, щоб поставити крапку в цій темі, у нас є сюжет, який ми готували про закриття каналів. Ми спитали в людей, що люди, кияни і гості столиці, думають про це. Давайте слово людям і до наступної теми. Будь ласка. У когось таке рішення президента Зеленського викликало повагу, а від деяких посипався шквал критики. Тож почуємо народних депутатів, якої думки вони стосовно санкцій та закриття телеканалів. Насправді хочу привітати українців з тим, що пропагандистські машини Кремля зараз не працюють в Україні. Це давно потрібно було зробити. Це превращається в якусь інформаційну війну. Чим менше у нас буде співпраці, дружби і всього іншого з Росією, з країною, якою ми воюємо, тим краще для України, для українського народу. Знаєте, є така волшебна страна, страна дураків. От. В которой люди поступают совершенно неадекватно, совершенно не по закону, совершенно не по-европейски. Мета правильна. Російська пропаганда вирує в Україні, і це частина гібридної війни проти нашої країни. Спосіб юридичний в мене викликає сумніви. Я вважаю просто розчерком пера сьогодні закривати канали неможливо. Я дуже сподіваюся, що в мотивах Зеленського було саме бажання зупинити антидержавну діяльність цих каналів, а не просто якесь бажання припинити критику з їхнього боку на свою адресу. Ні депутати, ні президент, допустим, ні прем'єр-міністр, ні правительство на самом деле не вправе вводить такі санкції касательно любых телеканалов, потому что в первую очередь это свобода слова, которая гарантирована нам в Конституции. Якщо відповідні органи назбирали відповідні факти і вони готові на це спертися, то тоді, напевно, це справедливо. Тут, напевно, вже мають розбиратися юристи. Це не питання того, що там свободи слова, не свободи слова. Санкції вводяться не стосовно телеканалів, вводяться стосовно чіткої персоналії і юридично просто як наслідок анулюються ліцензії. Ось такі вони звичайні кияни та гості столиці. Да, ну це я обмовився. Насправді ми готували сюжет, збирали думки депутатів різних фракцій. Ось що думають з цього приводу парламентарі. Так, одразу до повідомлень декілька прочитаю. Прочитайте, будь ласка, ось такими літерами і знаків оклику. Добрий вечір. Я тримаю 3 корови. На сьогоднішній день на прилавках супермаркета лежить молоко порошкове по 23-27 гривень за літр, а нам не дають розвиватися на якісному домашньому молоці. Чому так виходить? Куди не звертався, землі не дають. Розпахали все, що можна під посів зерна. Що мені очікувати в наступному? Куди і кому звертатися? Я хочу розвиватися. Сергій, Дніпро, село Рашківка. Зарання, спасіба за привіт. Сергію, друже, я вас підтримую і хочу сказати, що Радикальна партія – це єдина, яка дбає про інтереси села. Саме тому ми проти продажу землі. Я був автором законопроєктів про встановлення мінімальної ціни на молоко. На превеликий жаль, цей законопроєкт минулий парламент не прийняв. А це треба зробити обов'язково, тому що ціна на молоко менша, ніж за літр води. Попробуйте взяти косу, попахати, помахати косою чи стог сіна вилами. Так намахається так, що потім і поперек болить і все інше. Крім того, ми пропонуємо, щоб ті люди, які хочуть корівку завести, самі годувати себе, щоб вони мали державну підтримку. У нас є ціла програма і ми її обов'язково будемо реалізовувати, коли прийдемо до влади. На жаль, сьогодні при владі немає жодної людини, яка б дбала про інтереси села. У них інтерес один – це роздерибанити землю. І все. Для того, щоб мільярди покласти в кишеню. А як живуть ті люди в селах? І за що чого вони живуть? Як живуть їхні діти? На жаль, це їм надзвичайно не цікаво. Нам цікаво, тому що я сам вийшов із села, я знаю, що таке село. Я точно знаю, що треба для українського села. Розвиток, процвітання, виробництво. Соціальна сфера. Але для всього цього потрібні інвестиції або державна підтримка. Що прийде першим?
і інвестиції, і державна підтримка. І одне, і друге, це повинно бути. Але в першу чергу, перед інвестиціями, перед державною підтримкою, треба, головне, це розуміння, яка політика відносно села. Угу. Яку ставку, який взагалі аграрний устрій. Ми пропонуємо фермерство як основу аграрного устрою на селі. Не латифундії, не транснаціональні корпорації, не виснаження українських земель, а фермерство, відродження класу фермерів. І дати максимальну підтримку якраз тим людям, щоб вони стали господарями. Це як дуб, який укорінниться, який пусте коріння. Він сотні років росте, і ти його не вирвеш. І от це фермерство – це не тільки основа розвитку села, а це і основа розвитку України. Не батраки, не бідняки, не залежні від латифундій люди, які живуть на подачки, на мішок дерті раз у рік, а нормальні фермери і власники паїв, які отримують достойну орендну плату, щоб людина не думала продавати свій пай. Сьогодні половина власників паїв думають, як його за 3 копійки продати. От кажуть, ціна на пай, міністр цей нової аграрної політики, який, до речі, нам обіцяв, пам'ятаєте, у жовтні був форум вічний на Чернігівщині, цей, як його, Лещенко, чи як його прізвище, міністр аграрної політики. Він обіцяв, що розкаже, куди і хто розтягнув 5 мільйонів гектарів земель. Зараз уже лютий місяць. Жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. П'ятий місяць. Де інформація? Хто розтягнув 5 мільйонів гектарів земель? Угу. Сказав, тим більше в присутності президента, на всю країну. Так і 5 місяців пройшло. Дайте поіменно прізвища цих людей, хто розтягнув 5 мільйонів гектарів земель. І головне, що ви зробили для того, щоб вернутися? Повернути. 5 мільйонів люди гектарів. Люди чекають на справедливість. Щоб атошники, щоб пенсіонери міські, які хочуть отримати землю і переїхати в село обробляти, щоб соціальні працівники на селі, які не отримали землю, щоб вони отримали свою землю. Верніть ці 5 мільйонів гектарів. Ви ж сказали, що знаєте, хто їх роздерибанив. Скажіть, хто, щоб вся країна знала, і верніть. Покарайте винних і поверніть. 5 місяців пройшло, нічого не зробили. Поговорили і забули. Олег Валерійович, будемо крокувати далі. Дуже багато запитань. Як буду читати всі зараз, ми просто не дійдемо до першої теми. Готовий особистим прикладом показати людям, що вакцинація важлива, безпечна та потрібна. Про це президент Володимир Зеленський сказав під час всеукраїнського форуму «Україна-30». Мовляв, так роблять багато світових лідерів. Сам гарант запевнив, уся вакцина, яка потраплятиме в Україну, найвищої якості. А також її повторно перевірятимуть в лабораторіях. За словами президента, в школах, в університетах і в лікарнях вакцинація має бути масовою. Щодо приватних структур, то це буде складніше. До прикладу, лікарі та вчителі недержавних закладів просто не мають права відмовитися від вакцинування, вважає Зеленський. Також додав, поки що ця процедура добровільна. Почуємо президент. Поки що добровільно. Поки що. Але? Дивіться, я вважаю, що всі люди, які працюють на державу, які отримують від держави кошти, і які мають постійні контакти, вони не мають права відмовитись від вакцини. Кабмін повинен, вони знають мою думку, вони повинні розробити цю програму. І в іншому... буде список професій, наприклад, так? Вважаю, що це правильно. Це обов'язково. Я вважаю, що це правильно. Ну, окрім приватних структур, там... і інша ситуація. Отримати ковід-вакцину за власні гроші можна буде без черги. І навіть тим, хто не входить до будь-якої групи ризику. Про це заявив глава МОЗ Максим Степанов. Мовляв, приватні компанії можуть вакцинувати населення на комерційній основі. За умови, якщо виконують відповідні медичні умови і використовуватимуть вакцини, зареєстровані відповідно до законодавства України. В планах МОЗу вакцинувати щонайменше половину населення, почуємо міністра. Головним завданням є охоплення щонайменше 50% населення, це близько 21 мільйона людей, безпечним щепленням протягом 2021 року. Хотіло би закінчити до кінця 2021 року, але розуміємо, що кампанія може перейти і на перший квартал 2022 року. Вакцинація буде безкоштовною і добровольною. Дуже багато було запитань. Олег Валерійович, чи зберетесь ви вакцинуватись? Якщо так, то
коли, в які, якою вакциною і чи не боїтеся певних наслідків. От президент говорить, я перший готовий зробити, ось на всю країну показати, що це треба робити. Коли пан Зеленський розказує, що він власним прикладом готовий показати, щоб вакцинуватися, для початку хай власним прикладом покаже, дотримується карантину. От ми всі бачили зараз розслідування, де показували день народження президента. Десятки людей на дні народження, ніхто не дотримується карантинних вимог, всі без масок, скупчення і так далі. Що ви хочете від українців вимагати, якщо ви самі не дотримуєтесь цих правил? Це ж не чесно, це неправильно. Тому дотримуйтесь карантину. Он, прем'єр-міністр Греції вчора чи коли там порушив правила карантину, величезна критика. Люди обурені. У нас президент порушує карантин, головний санітарний лікар порушує карантин, всі порушують карантин, а від українців вимагають і накладають штрафи за порушення карантину. Так а ви який приклад показуєте? Ви встановлюєте правила для всіх інших, а виходить, що ці правила не писані для вас, що ви на ці правила плювали, а українців штрафуєте по 17 тисяч гривень за недотримання правил. Тому, якщо ви хочете чогось від інших вимагати, для початку самі дотримуйтесь цих правил. Вони ж обов'язкові для всіх, обов'язково для керівників держави, які повинні бути прикладом і своїм власним прикладом показувати країні дотримання правил, дотримання карантину і дотримання процедур, а не порушення їх, ігнорування. А потім дивуються, що люди без масок, що люди не дотримуються. Угу. Якщо вони дивляться, що президенту можна, чому їм не можна? Тому власний приклад дотримання карантину. Тепер щодо вакцинації. Так, я буду вакцинуватися, безумовно, як тільки в мене буде перша легальна, законна можливість. Багато наших чиновників і депутатів вже вакцинувалися. Це аморальні уроди, які вакцинувалися контрабандою вакцини, які заплатили за цю вакцину 2-3 тисячі євро. У мене є знайомі, я чому так стверджую, тому що я точно знаю, бо в мене є знайомі, яким пропонували вакцинуватися ще в грудні місяці за 3 тисячі євро. І в Україні це контрабандно відбувається. І пам'ятаєте, історія, яка була повідомлена про контрабанду вакцину, пройшло вже 2 місяці. СБУ розказували, слідство веде, Мінохорони здоров'я, було доручення прем'єр-міністра провести розслідування. Де результати? Це куди? На Марс полетіли чи на Юпітер проводить розслідування? Чому немає за 2 місяці результатів? Це що, проблема встановити клініку і людей, які проводили контрабанду вакцинацію? Ні, не проблема. Вони всіх їх знають. І ці прізвища відомі всій країні. Ці прізвища, ці мурло, сидять в найвищих владних кабінетах. Тому що вони дбають виключно про себе. Коли люди кожен день помирають, тому що в них немає вакцини, а вони в першу чергу вакцинувались. Я в минулому ефірі вам розказував про Ігоря Біжовця, який лежав у Чернігівській обласній лікарні. Мій земляк із Сосниці, якому був, на жаль, 41 рік. Рядом з ним лежав чоловік, якому він дав свою кисневу маску, бо той вночі задихався, не було кисню. Так от я хочу, маю, на жаль, вам сказати, що цей хлопець помер. Йому був 41 рік. Його, на жаль, наші лікарі не врятували. Але помер не тільки він. Помер і його сусід по палаті, якому він давав кисневу маску. Цьому Ігорю Біжовцю був 41 рік. Я того другого чоловіка, на жаль, не знаю, але я обов'язково знаю, хто то був, і відвідаю їхню сім'ю. Сім'ю Біжовця я знаю. Його батько був редактором районної газети в Сосниці на Чернігівщині. Сьогодні з цією політикою влади на базарі стоїть, торгує, як мені розказали. Так от ці люди померли. І цей хлопець, Василь Біжовець, точніше його друзі, просили у мене допомоги, ліки. Я писав міністру охорони здоров'я Степанову, у мене є ця переписка, просив ці ліки, бо хлопець помирає. Вони не дали ліків. Що вони зробили? Вони тільки подзвонили йому, після того, коли я розказав вам цю історію про кисневі маски і нестачу. Подзвонили йому і перепитали, про чи правда це чи неправда. Ліків не дали. Я просив Степанова, міністра охорони здоров'я. Я його попереджав, що хлопець помирає, йому не дали необхідних ліків. І цей хлопець, 41-річний, якому жить і жить,
він помер. А вони, щурі, рятуючи своє життя, роблять контрабандні вакцини і платять за це тисячі євро, за ці вакцини. Де людини із Сосниці чи з будь-якої іншого куточка країни, де взяти 3000 євро, щоб вакцинуватися і врятувати своє життя? Тому, коли вони нам обіцяють безплатну вакцину, все інше, увесь світ уже вакцинується. Угу. Вся Європа, Азія, Африка, всі вакцинуються. А вони поскладали графіки вакцинації, вони все беруть під особистий контроль, вони все розказують, все добре, крім одного. По сьогоднішній день вакцини в Україні немає. І кожен день мруть люди через них, через їхню бездіяльність, через їхню нездатність організувати цей процес. На конференції «Україна-30», яку ви зараз показали, вона йде не перший день. Кілька днів тому виступав керівник представництва Pfizer Україна. Олег Валерійович, я вимушений поправити вас. Сьогодні перший день форум 30, присвячений вакцинуванню. Він буде тривати 3 дні, сьогодні, завтра і післязавтра. Був виступ, значить, в рамках цього форуму 2 чи 3 дні тому, минулого тижня, здається, п'ятниці, був виступ, на якому виступав керівник представництва компанії Pfizer в Україні. Так. Він сказав, дуже дипломатично, але хто вміє чути, той почує. Україні треба було завчасно укласти контракт. Коли його запитали, чому в Україні немає вакцини досі, він сказав, що це треба було робити завчасно, у квітні місяці, коли це робили всі інші країни. А наша країна нічого не робила, крім дерибанів коштів коронавірусного фонду. А тепер нам розказують про вакцинацію, якої немає. І тепер ми побираємося по всьому світу, то в Євросоюзу просимо, то в рамках програми COVAX просимо. Так, програма COVAX – це програма для найбідніших країн. І оця історія з вакцинацією показує, де ми – на периферії. Тому що треба було ті мільярди якраз і потратити і на вакцини, і на кисневі маски, щоб люди не помирали, і на підвищення зарплат лікарям, яких реально немає цих підвищень, і на збереження життя людей, українців. Угу. Не розказувати, а просто взяти і зробити. І врятувати життя цих людей. Чи готові вакцинуватися народні депутати України, запитувала Юлія Поліщук. Коротко давайте подивимося, що відповіли парламентарі. Одне з найчастіших запитань, які виникають сьогодні в суспільстві – чи варто робити щеплення від ковіду? І знаєте, чимало українців ставляться до цього з обережністю. Чи будете ви вакцинуватися? Ні. Ні. Начали вакцинуватися, показують, умирають люди. Якщо Зеленський перший буде, от ви вакциною привезли і я. А якої думки наші народні депутати? Ви будете вакцинуватися? Буду, але буде залежати, якою вакциною. Безперечно, і всім рекомендую. Я дуже хочу вакцинуватися, але черга в мене тільки влітку, на жаль. Я вакцинуватися не буду, тому що в мене є певна кількість антитіл. Вакцинуватися будете? Ні. Чому? Тому що не буду. Страшно. Страшно? Та... Народні депутати будуть платно робити вакцинацію? Якщо буде потрібно, я заплачу. Десь у березні-квітні вже буде змога вакцинуватись платно. Я думаю, що я нею скористаюся. Це безкоштовно для людей. Ті, що за державний кошт вакцина придбана, вона не буде коштувати ні копійки. Наскільки це безпечно? Не боїтеся ризику? Знаєте, в нашому житті все ризик. Наука каже, що це єдиний надійний метод протидіяти епідемії. Всім рекомендую все-таки дослуховуватися до лікарів, до фахівців. Я довіряю повністю Міністерству охорони здоров'я, довіряю повністю Держлікслужбі. Всі розмови навколо того, що там щось є небезпечним, щось є шкідливим, є маніпуляціями. Так, ще раз проанонсую, після 22-ї години Борис Колесніков до нашої студії долучиться. Будемо говорити про економіку держави, про те, як можна збільшити доходи і зменшити видатки. І це суттєво може змінити життя нашої країни. Тож дочекайтеся, про це будемо говорити і вашу думку теж хочемо почути. Ну, а ще одна надважлива тема, яку я вважаю, не можна замовчувати, тому що з лютого Україна почала купувати електроенергію, знаєте де? В Росії.
За перші 8 днів поставки зросли більше, ніж у четверо. Всього на добу Україна купує російської електроенергії майже 20 мільйонів кіловат-годин. А це еквівалент роботи двох атомних блоків Рівненської АЕС. У цій ситуації в мене, Олег Валерійович, для вас запитання. Останній тиждень Нацкомісія по тарифах лякає українців віялими відключеннями електроенергії. Чи не здається вам, що чиновники НКРЕКП і окремі народні депутати навмисно нагнітають паніку? І взагалі, чому посеред зими нас лякають відключеннями? І хто в цьому винен? Криза в енергетиці – це результат їхньої фактично диверсійної півторарічної діяльності. Голова НКРЕКП Валерій Тарасюк, його рідний брат займається корупцією на енергоринку, голова парламентського комітету Андрій Герус. Оцей Герус кожен день виступає і виправдовує російський і білоруський імпорт, тому що стали українські енергоблоки і немає вугілля. А хто довів до того, що в Україні на станціях немає вугілля? Хто довів до того, що стають енергоблоки? Чому немає вугілля? Тому що в результаті їхньої політики виникли величезні борги на енергоринку. І в компанії просто не було коштів закладати нові лави для того, щоб видобувати вугілля. Хай вони полізуть чи залізуть у лаву, якщо не побояться, щоб їх там шахтарі не прибили, безробітні. Чи хай вони поїдуть просто на шахту і попитають, вугілля з неба не падає. Щоб добути вугілля, треба інвестувати сотні мільйонів, і не гривень, а доларів. А де їх узяти? От вони продають електрику, з електрики вкладають у видобуток вугілля. Тому сьогоднішні величезні борги, криза в енергетиці і стало причиною їхньої діяльності. І внаслідок цього вони тепер розказують, що ми вимушені купувати імпорт. Ні, це брехня. Те, що вони сьогодні купують імпорт, це чисте мародерство. Я спеціально взяв цифри, це не таємні цифри, їх можна взяти в Національна енергетична компанія «Укренерго». Минулого понеділка на «Свободі слова» на ICTV виступає міністр закордонних справ Дмитро Кулєба. І на питання журналіста, який його питає, чому ми купуємо російську електрику, фактично фінансуємо агресора, міністр закордонних справ розказує, що це ми вимушені, тому що це аварійна допомога. Тому що у нас не вистачає електрики, і тому ми запрашуємо аварійну допомогу. Я спеціально для міністра закордонних справ, а я його знаю ще коли Дмитро Кулєба працював послом України в Страсбурзі. Я зараз хочу йому сказати цифри, щоб він з ними ознайомився. Тому що насправді те, що він сказав, не відповідає дійсності. Значить, Україна закупила імпортної електроенергії загалом із 2019 року, коли поправками Геруса було змінено закон і дозволено купляти російську електрику. І з липня 2019 по 4 лютого 2021 року Україна закупила 1 мільярд 570 мільйонів кіловат-годин імпортної російської і білоруської електрики. У 2021 році закуплено з 1 лютого 227 мільйонів кіловат, із них в Білорусі, а фактично в Росії, з атомної станції в Білорусі, яка побудована за російські гроші, за російський кредит. І все, що ми платимо білорусам, отримують росіяни. Білоруська електроенергія – 223 мільйона кіловат, російська електроенергія, наголошую, з 1 по 4 лютого – 4 мільйона кіловат. І аварійна допомога, яку закупила компанія «Укренерго», 17 мільйонів кіловат. Тобто, насправді, із загального обсягу 1,5 мільярда кіловат електроенергії, яку ми закупили в Росії і Білорусі, державна компанія «Укренерго» для аварійної допомоги закупила тільки 17 мільйонів. Усе інше – це комерція, це торгівля на крові, це фінансування країни-агресора. І тому, коли міністр закордонних справ виправдовує закупівлю російської електрики, бо це допомога аварійна, а це не відповідає дійсності. Тому в мене кілька питань. Перше. Або міністр закордонних справ не володіє інформацією. І його підвели помічники, які йому дали недостовірну інформацію. Або міністр закордонних справ свідомо дезінформує українських громадян. Чого я не допускаю, знаючи раніше, не знаю як зараз в статусі міністра, але раніше Дмитро справляв на мене позитивне враження як чесної відповідальної людини. Або третє найгірше,
міністр закордонних справ виправдовує російську енергетичну експансію. Чого я взагалі навіть не можу допустити, як це можливо. Тому я прошу шановного пана міністра закордонних справ з'ясувати цю ситуацію в найближчому ефірі, пояснити українцям, чому він виправдовує імпорт, ворожий імпорт російської електрики. Кому, як не їм, знати, що для Росії енергетика – це не комерція, це політика. Вони запускають сюди російську електрику, російський газ для того, щоб убити внутрішнє виробництво, щоб підсадити нас на голку залежності. Нам у 2015 році, коли уряд Арсенія Яценюка прийняв рішення відмовитися від російської газу, нам розказали, ми не проживемо без російського газу. Прожили? Сьогодні Геруси і Тарасюки нам розказують, що ми не проживемо без російської і білоруської електрики. А ви попробуйте прожити. От просто візьміть і забороніть її імпорт. Чому вони не забороняють? Я вам скажу, я провів розслідування. І це скандальне розслідування. І з цього приводу я спрямую факти до правоохоронних органів. Інформація, яка є в моєму розпорядженні, дає підстави зробити для висновку, що голова НКРЕКП Валерій Тарасюк обслуговує інтереси Віктора Пінчука. Фірми, які Віктор Пінчук, який має великі активи, в тому числі феросплавні заводи. Феросплавні заводи, вони найбільші споживачі електроенергії. Пінчук хоче продати свій бізнес. Ні для кого не є таємницею, що він на ринку виставив на продаж свій бізнес. І за рахунок зниження, штучного зниження ціни на електрику, за рахунок закупівлі російської електрики, він таким чином намагається підняти вартість своїх активів. Валерій Тарасюк був призначений головою НКРЕКП за протекції Віктора Пінчука. Валерій Тарасюк, голова НКРЕКП, голова комітету з питань енергетики Андрій Герус. Вони відпрацьовують, вони сьогодні працюють в інтересах Пінчука. Заради одного Пінчука, заради його активів. Вони, до речі, протягнули в парламенті і поправку про так звану зелену металургію, де Пінчук єдиний, не селяни, не багатодітні сім'ї, не інваліди, не ніхто. Один Пінчук отримав знижку на купівлю в дешевшої електрики для так званої зеленої металургії. Так от, заради бізнесу Пінчука вони сьогодні знищують українську енергетику і роблять Україну повністю енергозалежною від Росії. Всі ці факти повинні бути стати предметом розслідування Національного антикорупційного бюро, Служби безпеки України і Генеральної прокуратури. Тому що державні чиновники, державні службовці Валерій Тарасюк, Андрій Герус працюють конкретно в інтересах конкретної людини, конкретного бізнесу Віктора Пінчука. Розвалюючи, знищуючи Україну, ставлячи її в повну залежність від країни-агресора. Я вимагаю від президента України, тому що коли я йому аплодував за те, що він закрив російські канали, це не значить, що я йому буду аплодувати, йому чи Шмигалю, за їхню бездіяльність і фактично потуранню знищенню української енергетики, української вугільної галузі і української енергонезалежності. Я звертаюся до них з вимогою. Витягніть голови, не ховайте як страуси голови в пісок. Через вашу бездіяльність, через те, що ви не вживаєте заходів, наживаються одиниці за рахунок знищення української енергонезалежності. Прийміть ті рішення, які ви зобов'язані прийняти. Забороніть імпорт російської і білоруської електрики. Зробіть все, щоб стабілізувати українську енергетичну систему. Погасіть величезні борги перед енергетиками, перед шахтарями. Не добивайте українську незалежність і припиніть залазити в кишені українців. Тому що коли повністю зупиняться українські шахти, українські станції, українські атомні чи теплові станції, звідки ми все це будемо брати? Нам будуть розказувати, нас виходу немає, ми маємо купувати все це в Росії. Чому ми мільярди доларів повинні фінансувати робочі місця російських енергетиків, російських шахтарів? Чим українські шахтарі завинили перед президентом Зеленським чи перед прем'єром Шмигалем, що вони дозволяють заробляти російським нашим конкурентам, забираючи роботу в українських громадян, в українських робітників? Припиніть цей грабіж країни, вбивство українців, їхньої віри в те, що вони можуть заробляти і жити в незалежній країні. От і виходить, що от все, що ви говорите, що до безкінечності така ситуація, вона продовжуватися просто не може, тягнутися так довго не може. Рано чи пізно мільярдні борги
збитки призведуть до зупинки електростанцій, вугільних шахт, почнуться перебої з електропостачанням, і що тоді виходить, що в нас буде знову одна, ну я не хочу використовувати слово «надія», але залежність з боку Російської Федерації для цього, купувати там, для цього все, коли в нас все встане. Для цього все спеціально робиться. Останні півтора роки в цифри річ уперта. І цифри показують. Ось графік цін на електроенергію. Так от вони людям дають ілюзію про те, що начебто ціни знижені. Сьогодні вся українська енергетика працює в збиток. Вся українська енергетика, фактично, вона банкрот. І це політика півтора роки діяльності нинішньої влади. Угу. І якщо вони не припинять цю політику, ми знову вимушені будемо залізти в енергетичний зашморг Кремля. І платитимуть за це українці із своїх кишень, своїми космічними платіжками. Дякую за відповідь. Зараз час сесії запитання і відповіді в бліц-режимі від наших глядачів, тому що запитань дуже багато. Є і серйозні, і менш серйозні. Якою мовою розмовляєте вдома? Львівська область, Олександра, 50 років. Олександра, дивне взагалі питання. Якою мовою може говорити Ляшко? Такою ж, як і ви. Я сподіваюся, що ви говорите вдома і не вдома українською. Англійською я вчу. Ось в січні рік, як я вчу англійську, і дякуючи своїй чудовій вчительці, пані Наталі, у мене, я сподіваюся, що скоро зможу вільно говорити англійською, як і російською. Я думаю, ви скажете англійською, як і Вінстон Черчилль, в костюмі якого я сьогодні прийшов. Англійською, так як Черчилль, я думаю, говорити навряд чи мені вдасться, тому що, по-перше, треба постійно жити в тому середовищі, а в мене такої можливості немає. Але Черчилль так само не зміг би говорити українською, як і я. Чернігівщина, 73 роки, Микола. Ми живемо в селах і не можемо дібратися до району та сусідніх сел, щоб купити ліки. Немає ніякого транспорту. Пане Микола, Чернігівщина велика. Ви, будь ласка, конкретніше повідомляйте, тому що... Ну... А яка різниця, яке село не візьми, пан Микола абсолютно правильно каже. Величезні відстані, аптеки в селах позакривали, ФАПи позакривали. Пам'ятаєте бліц? Да, люди могли хоч у ФАПах купити, сьогодні можливості немає. Тому треба через пошту доставляти, я знаю, вони це роблять. Зробити все, щоб ці людям були можливості, щоб ліки були дешевші. До речі, я от критикував Міністерство охорони здоров'я, але є і можливість, якщо вони зроблять те, що обіцяють, є і можливість її підтримати і похвалити. Вони, я бачив недавно заяву міністра охорони здоров'я, що з квітня місяця частина ліків для онкохворих буде за рахунок програми «Доступні ліки». Це супер новина. Це те, чого я багато разів вам говорив в ефірі. І коли мені говорили, що взагалі неможливо, це все можливо, коли ми хочемо. Все можливо, коли ми в це віримо. Колись у 17-му році мені розказували, що програма «Доступні ліки» неможливо. Але наша команда радикальної партії вибила цю програму, і ми її зробили. І мільярди гривень сьогодні йде фінансування на цю програму. Тому, коли люди за онкологію повинні продавати останнє, не кожен може собі це дозволити. Тому це повинно фінансуватися, ліки від онкології повинні фінансуватися за рахунок державного бюджету. І якщо Мінохорони здоров'я зробить те, що обіцяють із квітня місяця, і ці ліки будуть безплатно, це супер новина для багатьох онкохворих. Так. Да. Безумовно, люди, які потрапляють один на один в боротьбу з цією страшною хворобою, вони, безумовно, мають бути підтримані державою. У мене у Фейсбуці є знайома Яна Садча. У неї є онкологія вже другий рік. Я стежу за нею в Фейсбуці, вона про це розказує, про свої ходіння по муках, про свої всі ці хіміотерапії. І всі її пости закінчуються, хто хоче мені допомогти, перерахуйте гроші. Ця людина, яка молода, яка житі-житі і 100 років, да? Їй треба гроші на ці лікування. Нема грошей, нема можливості лікуватися. Добрий вечір. Питання до Олега Ляшка. На вашу думку, чи не потрібно було прийняти закон про люстрацію влади для можливого виявлення агентів Кремля? Польща свого часу це зробила. Василь, 41 рік, Ужгород. Повністю підтримую. Вся оця КГБшна агентура совдепівська повинна бути викрита. І ви, у вас вуха пов'януть, коли ви побачите ці прізвища. Я це зроблю, якщо вони не знищать архіви. Я зроблю, як Валенса в Польщі. Правда, йому це не помогло, і сьогодні він каже, що не хватає пенсії, що піде, побираєсь.
Але він зробив дуже правильне рішення. Після революції у Польщі відкрили всі комуністичні архіви. Я зроблю те саме. Як тільки ми прийдемо до влади, я відкрию всі архіви. Щоб кожен з вас знав, хто на кого стучав, хто докладував, хто агентурою займався. Заради справедливості. Щоб кожен знав, хто чим дихає. Лариса Кропивницький, для чого зробили обов'язкове ЗНО для випускників? Я думаю, що це правильно. Раніше, коли не було ЗНО, як поступали? Хто за поблату, хто за ні за гроші, хто син чи донька депутата, взяли, поступили. У кого нема можливості. А ЗНО – це рівні можливості, щоб талановиті діти могли це реалізувати. Інша причина, що сьогодні, коли оце дистанційне навчання, коли школи закриті, коли діти не отримують знань, 30% випускників не склали ЗНО минулого року. Мені страшно уявити, яка буде цифра в цьому році. Фактично, покоління, ціле покоління втрачає можливості отримати знання. І це катастрофа гуманітарна. Угу. Тому треба робити все, щоб школи працювали з дотриманням всіх цих процедур, правил, щоб діти отримали знання, щоб вони могли себе потім реалізувати в житті. Доброго вечора, Мукачево Василь, 70 років. Запитання до ведучого, чи буде гостем у вас в ефірі Ігор Смішко, чи є в планах? До цього було запитання про Володимира Гройсмана, я одразу відповім і на те, в середу. Гостями ток-шоу номер один, запам'ятайте, а краще запишіть, будуть і Ігор Смішко, і Володимир Борисович Гройсман, і ще багато зірок української політики. Я вам обіцяю такий калейдоскоп, повірте, в середу, 21.00, зустрічаємось. Олег Валерійович, так, чи дотримуєтесь ви карантинних правил? Так, да, максимально намагаюся. Угу. У мене, на жаль, обмежене зараз спілкування. Раніше я з великим задоволенням їздив по областях, зустрічав з людьми. Сьогодні я прошу вибачити багатьох і моїх партійців, і однодумців, і прихильників, які хочуть мене бачити, але давно не бачили. Як тільки пройде ця вакцинація, як тільки трохи спаде корона, я зразу складу дуже такий щільний графік і об'їду всю країну. Зараз я маю бути вдома, більше з дитиною і з сім'єю. І от можливість спілкуватися з вами через ефіри. Від влади запитання, чому депутати говорять, що в нас війна, якщо в нас АТО? Влада, я вас виправлю, в нас не АТО вже давно, в нас ООС, Операція Об'єднаних Сил. Дивіться, байдуже, як це називати. Ми ж розуміємо, що реально це війна і російська агресія. Всі знають, що це війна, на жаль. І треба зробити все, щоб якнайшвидше, коли закінчити, перемогти в цій війні. 70-річний Валенса заявив, що через пандемію не може літати з лекціями за кордон, а його пенсії в 6 тисяч злотих не вистачає, тому екс-президент Польщі Валенса шукає додаткову роботу, оскільки пандемія коронавірусу вдарила по його фінансах. Ну, ми знаємо, що колишні президенти, вони часто і живуть тим, що вони читають лекції в університетах, пишуть книжки і так далі. Зараз, бачите, пандемія вдарила і по екс-президентах теж. Крокуємо далі. Ще наступна тема. Так, добрий вечір, пише Ольга. Чи буде Тимошенко? Я вам нічого не говорив. Середа, 21.00. Ми боремось не лише з COVID-19, а й з проблемами медицини. Таку думку висловив президент Володимир Зеленський. За його словами, медична реформа лише розпочалася. І в пріоритеті – належні умови для українців та гідна заробітна плата лікарям. Грант країни зазначив, мало побудувати лікарню, потрібно ще доїхати до неї. Мовляв, питання інфраструктури під час боротьби з COVID-19 також надважливе. Зеленський додав, на початку пандемії Україна не була готова протистояти хворобі. Почуємо. Я вважаю, що медична реформа Україні потрібна. Я вважаю, що вона чесна, я вважаю, що вона не зроблена, тому що ці хаотичні кроки, давайте закривати всі заклади, які зайві, давайте не витрачати на це гроші, а потім вся країна біжить і не знає, де брати лікарні, куди привозити людей, хворих на ковід. Тому це велика помилка, це говорить про те, що в реформі в цій стратегії ніякої не було, я так вважаю. Олег Валерійович, бліц-режим. У нас 5 хвилин буквально, а запитань ще ого-го і тема.
Медреформа. Що робити? Як виживати? Тому що те, що зроблено, це не реформа. На цей момент це точно не реформа. Це або напівпродукт, або хтось скаже, що навпаки це антиреформа. Як ви сприймаєте? Виконувати мій закон. У лютому 2014 року я добився, щоб був прийнятий в парламенті закон, який називається «Про мораторій на закриття лікарняних закладів». Це закон діючий на сьогоднішній день. Але його ніхто не виконує. Цей закон забороняє закривати лікарні. І будь-який громадянин на підставі цього закону може звернутися до суду про незаконність прийняття рішень про закриття лікарень. Тому що закон про заборону, про мораторій на закриття лікарень чітко це передбачає. Медреформа – це не закриття лікарень. Це не оптимізація, як вони розказують, лікарняної мережі. Медреформа – це доступність медичних послуг і їхня якість, і зарплати. Зарплати – це одне із найважливіших усіх медичних реформ. Коли президент, коли уряд, коли влада розказують, як вони хочуть провести медреформу, у них була можливість зробити це. У грудні, коли приймався бюджет на 2021 рік, взяти і реально підняти зарплати для медичних працівників, щоб вони не звільнялися тисячами щомісяця і не їхали в Польщу, де зарплата в медика, санітара, медсестри, в лікаря в 10, у 20, у 30 разів більша, ніж в Україні. І поляки прийняли закон, який спростив процедуру визнання медичного українського диплому. Ця влада цього не зробила. Тому всі їхні розмови про те, як вони хочуть провести медреформу, вони нічого не варті. Тому що їхні розмови не відповідають їхнім діям. Вони могли зробити ці дії. Вони можуть навіть сьогодні їх зробити. Внесли зміни до бюджету, внести відповідний законопроект до Верховної Ради і радикально підвищити зарплати медикам. От вам одне із головних елементів медичної реформи. І друге – це розширення переліку, щоб були доступні ліки, щоб люди не продавали останні, щоб полікуватися і принести у лікарню, де немає нічого. Олег Валерійович, на вашу думку, як коротко, чи заслуговує Луїш Каштру на продовження контракту з Шахтарем, та чи зможе Шахтар у цьому сезоні виграти Лігу Європи? Дякую, Богдан, 17 років, СМТ Млинів. Дуже я розраховую на те, що Шахтар виграє всі свої призи. І це абсолютно потужна, найкраща команда, я вважаю. Я її вболівальник впродовж багатьох років, і я бажаю їм тільки успіху. І не тільки футболу, а й хокею. От у вас буде Борис Колєсніков, да? Оце людина, яка для українського хокею робить найбільше в цій країні. І щоб і хокей розвивався, і футбол, і інші види спорту. Тоді буде здорова нація, успішна нація. Не колотимуться, не питимуть, не спиватимуться, а розвиватимуться і будуть достойними людьми. До речі, я знаю, що у Богдана, у дідуся кілька днів тому було 70 років, я в Фейсбуці читав. Вітаю, Богдане, вашого дідуся з днем народження. Нічого собі, який тісний світ, ви знаєте Богдана. Питають глядачі, що я мало читаю звернень людей і де гра з глядачами. Друзі, сьогодні такий настрій, чесно скажу, не до ігор. Завтра, давайте завтра, якщо ви наполягаєте, пограємо. Сьогодні не будемо. Сьогодні про серйозне. Мінімальна зарплата, ще встигаю, в Україні в 10 разів нижча, ніж у країнах ЄС. З початку року вона становить 6 тисяч гривень. За нинішнім курсом це близько 180 євро. Для порівняння, в країнах Східної Європи мінімалка подекуди досягає 700 євро. Наприклад, найменший в ЄС мінімальний оклад у Болгарії. Там 332 євро. Тим не менше, це майже вдвічі більше, ніж у нас. В Угорщині мінімалка становить 442, в Чехії – 579, а у Польщі – 614 євро. В Литві – 642. У країнах Південного Заходу ЄС ситуація ще краща. Наприклад, у Португалії мінімальний оклад – 776, в Іспанії – 1108. На найбільшу мінімальну зарплату можуть розраховувати жителі Заходу та Півночі ЄС. У Франції вона перевищує 1500 євро, у Німеччині – 1614, а найвищий показник у Люксембурзі – 2200 євро. Нагадаю, прем'єр Денис Шмигаль розповів про плани за 9 років наздогнати за рівнем зарплати сусідні країни – Польщу та Словаччину. Олег Валерійович, у нас 30 секунд. Коротко. З такими темпами, як вони роблять, ми ніколи нікого не наздоженемо. Більше того, моя політика – ми не повинні нікого наздоганяти, ми повинні самі розвиватися. Нас повинні наздоганяти.
щоб ми розвивалися такими темпами. Для того, щоб піднімати зарплати, щоб люди мали роботу, треба розвивати економіку. Не знищувати власне виробництво, а робити все, щоб відновлювати свої заводи, свої фабрики, свої підприємства, знижувати енергозатратність, робити сприятливий інвестиційний клімат, щоб бізнес не тікав з України. І тоді люди будуть отримувати нормальну роботу, нормальну зарплату і нормальну пенсію. Ми, до речі, цю тему продовжимо зараз з Борисом Вікторовичем, буквально за декілька хвилин. А з десяток глядачів написали, де співати буде сьогодні Олег Валерійович? У нас є час, так? Да? Ну, 30 секунд. Ну, хорошо, давайте, як завжди, так? Да? Гей ви, стожари, мені насняться ваші чари. Так хочу стріти кохання наяву. Так чом, стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу. До речі, вчора Олег Вінник на одній програмі мені сказали, згадав мене, сказав, що в мене чудовий голос, він хотів би зі мною заспівати. Олеже, давай про вовчицю разом заспіваємо. Лідер радикальної партії Олег Ляшко сьогодні з нами. Олег Валерійович, дякую вам. Дякую. Ми зустрінемось з вами наступного разу, а зараз крокуємо до наступної інформаційної години.